Пані Анастасія, в одному із ефірів ви сказали про те, що у Турецьку ситуацію вдалося стабілізувати. Поясніть трохи розлогіше, що це означає? Чи зупинили свої штурмові дії наші вороги? Чи ми посилили свою оборону? І наскільки динамічно змінюється ситуація в самому Турецьку? Яка ситуація? Так, ворог не просувається. Ми стримуємо усі штурми, які намагається завдавати ворог. Так, кількість штурмів дещо зменшилася, однак вони все одно є. І за останній час ситуація у Турецьку не змінилася. Я маю на увазі кількість обстрілів з артилерії і авіації. Вона залишається стабільно високою. Ворог стирає місто вщент. За рахунок чого вдалося трохи зупинити ворога, що кількість штурмів стає менша? Якась перевага зараз наша у зброї? Чи, бодай, паритет у артилерії, в дронах? На жаль, можу визнати, що ворог має більшу кількість техніки, більшу кількість живої сили, артилерії, дронів. Однак ми все одно стримуємо ворога, можна сказати, на вольових. Але завдяки оригінальності, завдяки креативу наших військових, нам вдається, незважаючи на меншу кількість дронів, наприклад, бити точніше. Колеги, розкажіть, чи є пані Анастасія з нами на зв'язку. Повертаю вас, пані Анастасія, до ефіру. Прошу, про Турецьк там. Так, я говорила про дрони. Наші дрончики б'ють набагато точніше, ніж дрони ворога. І завдяки цьому нам вдається і вражати техніку, і мати перевагу на полі бою. Але водночас там вже відбувалися серйозні міські бої. Чи можна, чи є розуміння, і чи можна говорити про те, яку частину міста контролює ворог? От, до прикладу, ключові адмінбудівлі, якщо вони ще не геть стерті там з лиця землі, а кому вони зараз, ким вони зараз контролюються? Основна частина міста контролюється, звісно, нами, силами оборони. Ворог, як і раніше, залишається на східних околицях міста, де вони стерли майже все, що тільки можна було стерти. В Турецьку не залишилось жодної цілої будівлі. Так, ми бачили ті всі кадри жахливі. Ну, але, власне, коли говорити про інші зони вашої відповідальності, запитаю про Часів Яр, яка ситуація там, тому що я знаю, що також там динаміка досить висока. Яка ситуація все-таки із тим каналом? Чи намагаються вороги його форсувати, якимось чином перетнути? Чи вдається їм, чи нам вдається відбивати ту територію? Так, звісно, нам теж тут вдається відбивати теж штурми, які намагається проводити ворог. Оскільки канал контролюється нашою артилерією, а також нашими дронами, ворог не може перетнути канал технікою. Тому що для цього потрібно наводити переправи, якісь мости. Під вогнем артилерії це неможливо. Тому вони проводять штурми малими групами. Якщо говорити про недавні повідомлення про те, що ворог закріпився у місті, я мушу спростувати це, оскільки вони перебігають штурмовими групами по 2-3 людини. Таким чином вони не можуть закріпитися, оскільки подібні штурми одразу зупиняються, логістичні шляхи перериваються, і вони швидко знищуються. Яка тут ситуація з застосуванням важкої техніки броньованої у росіян? Чи намагаються вони по часу Яру прикрити свою піхоту? Чи не так масово, як, до прикладу, на інших відтинках? Так, це не так масово, як, наприклад, на Сіверському напрямку. Однак, звісно, вони так само використовують артилерію, авіацію, намагаються мінометним вогнем прикривати ці штурми. Коли говорити про те, яке... Перепрошую за зв'язок, я маю модель підтримки. Так, пані Анастасія, ну, власне, коли говорити про той сіверський напрямок, який ви згадали, які точки там зараз найгарячіші, як намагається рухатися ворог, чи вдається до своєї вже сталої такої практики, якщо йому не дається в лоб, то йти по флангах, що відбувається там?
На сіверському напрямку ми маємо перевагу, тому що і там ворог вже довгий час не може просунутися. Вони намагаються атакувати через чисте поле, і, звісно, у них це не вийде і не буде виходити. До того ж, скоро зима, вже цього тижня обіцяють заморозки. Ми знаємо, що росіяни не готують техніку, перш за все, до зимового періоду, розраховуючи невідомо на що, якщо чесно. І це ми матимемо перевагу в зимовий період, тому що ми готуємося, а вони ні. Пані Анастасія, водночас ми бачимо досить активне зараз просування ворога. От коли говорити про сіверський напрямок, які населені пункти зараз для них є в пріоритеті? Тому що вони активно по всьому флангу Донецької області зараз намагаються просуватися, очевидно, аби встигнути до тих холодів, про які ви кажете. Але от коли ви окремите сіверський, це що за міста? Це, перш за все, Білогорівка, а також села поруч з населеним пунктом Білогорівка. Ну і також вони, звісно, хочуть дійти до Сіверська, але, як я вже говорила, у них це не вийде. Пані Анастасія, а що можна сказати про їхні сьогодні сили і резерви? Чи поступає їм підкріплення, тому що втрати вони несуть величезні, чи мають вони можливість перекриватися, бодай у нуль? Так, насправді ми бачимо, що ворог кожної ночі заводить особовий склад, поповнює м'ясний фонд, так би мовити, яким вони потім штурмують наші позиції. Однак щоночі вони справді заводять під прикриттям тієї самої артилерії або дронів живу силу на передовій позиції. Яка ситуація з людьми у нас, пані Анастасія? Звісно, нам потрібно більше. Я завжди кажу, що нам потрібно підтримувати військо, перш за все, і долучатися до війська своїми руками, так би мовити. Є багато, якщо хтось сумнівається, що він зможе бути на передових, в тилу є дуже багато вакансій, які також дуже важливі, і люди можуть йти на ці вакансії, не боючись того, що вони будуть на передовій. В кожному знайдеться заняття в Збройних силах, і кожні руки нам важливі. Це точно. Спасибі величезне вам, пані Анастасія, що ви долучилися. За коментар дякую. Анастасія Бабовнікова, майор, речниця ОТУ «Луганськ», була з нами на зв'язку.